Раз. Big hand for Mr. Carswell. Oh. Дякуємо гостям, що ви зайняли свої місця. Очікуємо винуватицю нашого зібрання, пані Тереню. Запізно. Yeah, stand up. Просимо встати гостей. Вітаємо пані Тереню Тонкович.
Пані Тереню, запрошуємо вас на сцену. All settled. Прошу зайняти свої місця. Доброго вечора усім, любі гості. Пані Тереню, скількох людей ви сьогодні зібрали? Так як в нас ще офіційно є ковід, то мушу спершу озвучити такі організаційні питання. Всі присутні тут були протестовані. Але ми просимо, поки ви є в приміщенні, залишатися, будь ласка, в масках. Коли офіційна частина закінчиться і ми вийдемо на двір, ви зможете їх зняти. Unaccustomed as I am to public speaking, please be assured that everyone present has passed the COVID-19 rapid antigen test today. We ask, however, that while you are in the building, please keep a medical mask on. Once the formal portion of this evening has ended and we leave the building through the garden doors to the garden party, masking will no longer be mandatory. If you are invited to the podium, since you, like Solomia and I, are a good distance from the audience, masking will be optional. Дякую, пане Володко. Також ми хочемо повідомити, що попри те, що було багато охочих приєднатися, на жаль, не у всіх була така змога, але ми будемо вести живу трансляцію цього вечора. Пан Маркіян Радомський позаду займається цим процесом, дякуємо йому. Отже, всі, хто не змогли приєднатися, вони будуть слідкувати за нами онлайн. Отож, в цей чудовий липневий вечір ласкаво вітаємо всіх гостей, але в першу чергу мусимо привітати пані Тереню Тонкович. Дякуємо, що ви нас тут зібрали ще раз. Це людина з великої букви, людина, яка весь свій час, все своє життя фактично присвятила служінню нашим сеньорам. Пані Тереню, велика сім'я Івана Франка, прекрасна ваша родина, численні ваші друзі і колеги. Ми всі зібралися тут, щоб нарешті побачити вас після такої довгої затяжної ковідної паузи, щоб подякувати вам, щоб віддати вам шану за всю ту велику працю, яку ви зробили на посаді директора пансіону. Не лише на благо старшого покоління, але і для всієї великої української діаспори тут у Канаді. Дякуємо вам. And so we welcome you to this gala evening in celebration of Mrs. Terenya Tonkovich, her legacy, her accomplishments, and her well-deserved retirement. After being delayed by the COVID pandemic, today friends and members of the ever-growing Ivan Franko Homes family are gathered here to express their thanks and admiration for your tireless work for the good of our community and its seniors. Ми б хотіли запросити до слова довголітнього голову нашої дирекції пенсіонів імені Івана Франка, пана Юрка Горготу. Please welcome to the podium Mr. George Horhota, longtime president of our board of directors. Perhaps too long time. Дуже вам дякую. Пані Тереня, великошановний отче Янішевський, його дружина, де отче, я бачив раніше, мешканців,
І директори, ми маємо сьогодні присутні директорів Ігор Перегінець і пані Валентина Мородак. Пані Мородак скаже пару слів пізніше. І всі родини наших мешканців. So welcome to the family of our residents, the Terenya Tonkovich's extended family. Wow. And our special guest is Member of Provincial Parliament, Mr. Sabawi, who is going to say a few words. A big supporter of this organization, by the way. Our new salo will be built here in about a year and a half will start. 128 bed licenses, and this gentleman was responsible for us receiving them from the province of Ontario. Дуже вам дякую. Покійний президент Джон Ф. Кеннеді, жінка Джаклін Кеннеді, сказала про її чоловіка, про його життя. Так, вона сказала, що один чоловік може робити різницю, і кожен чоловік мусить пробувати. Тепер то сказала одна людина, не чоловік. Одна людина може робити різницю, і кожна людина мусить пробувати. Подумайте, що це означає про John F. Kennedy. John F. Kennedy's wife, Jacqueline Kennedy, wrote about her husband after he passed away, and she summarized his career the following way. One man can make a difference, and every man should try. And he did try, and he did make a difference. Тепер, дивлячись назад на пані Терені, 50 років служби для Івана Франка і для нашого суспільства, і для наших мешканців, чи вона зробила різницю? Я думаю, ми всі думаємо, велику різницю. І як ви почуєте пані Рудак слова, я певний, що ви також будете скажете, що вона робила величезну різницю. Reflecting back on Terenya's 50 years of service to Ivan Franko, did she make a difference? And how? After hearing Pani Rodak's remarks, I'm sure you will agree, a huge difference. Коли людина дивиться на їхній кар'єр, їхні роками, коли вони працювали, як людина може дивитися на спадщину? Чи вони думають, скільки вони заробили, в яких роках, чи вони думають їхні деталі, що вони мали, яка роль вони мали? No. Як можна дивитися на спадщину людини? When one reflects back on a career, how does one define legacy for oneself? Do you review the earnings you made, the positions you held? No. Legacy is built on making a difference. Terenya's спадщина є тим, що вона створила надзвичайну культуру тут, що є тільки про допомагати нашим мешканцям. Щоб наші мешканці почули, що вони є на центрі всіх децизій тут. Щоб вони були респектовані. Її спадщина ніколи не була, щоб прибуток був більший для нас. Її спадщина була наймати найкращих людей і допомагати нашим мешканцям, щоб вони мали чудове тут життя у їхньому домі. То є її спадщина. Terry's legacy has been a focus on creating a resident-centric community, making our residents feel respected, valued, and the center of all decisions. It was never about creating an operating surplus, because there rarely was one, because all the funds went back into supporting our residents, but investing in the best care and support of our residents that was possible. І як вона це зробила? Вона зробила через приклад із на вищому деталі. Вона наймала і допомогла наймати найкращі працівники і ті, що будуть брати після неї роль. She did this by setting the tone at the top, leading by example, hiring and inspiring a team that shared her commitment to our residents.
And that top leadership team that has now continued Terry's legacy is here. Olya Volnish, Kvitka Lubushansky, please stand. Where's Kvitka? Oh, there you are, both of you. Dr. Pasternak, вона зробила також надзвичайні тут різницю для Івана Франка. Вона відкрила троє будинків. High Park, тоді на Royal York, і тепер тут. Але спадщина для пані Терені було наймати найкращих людей, які мали такий самий вигляд для культури тут, допомагати нам мешканцям. Dr. Pasternak, who was the founding executive director of Ivan Franko, led to designing and opening 3 locations. The first in High Park, which is now closed, the Royal York Long-Term Care Home, which Olya heads up, Kvitka Lupashenko heads up, the assisted living and independent living home here. But Terry's true legacy is not in building buildings, although she has contributed to a new SAW project, which will be opening hopefully within about 3 years. But is attracting the right people who share the culture of supporting our residents. And I know her successors embrace that culture. They carry forward your legacy, Terry. And one example of that is how our staff led during 2 COVID outbreaks here and in Royal York. Many of our staff had compromised immune systems. Some had undergoing cancer therapy. None of them stayed home. Everybody showed up to work for our residents, to support our residents during 2 outbreaks. That is a remarkable testament to the culture of resident-centric care. Це мій привілей бути на дирекції Івана Франка і працювати із Теренів 8 років. Від нашої дирекції ми дякуємо вам, пані Терені, за вашу надзвичайну пильну роботу і за вашу любов для нашої організації. It's my privilege to be a board chair and to collaborate with Terry for 8 years. On behalf of my Ivan Franko colleagues, we salute and thank Terry for her contributions to our organization. As we start to build our new long-term care residence next door in about a year, opening in 3, Terry's legacy will inform every aspect of its design and, mostly important, its operations. Дякую вам, Терені, за все, що ви зробили. Слава Україні! Слава героям! Дякую. Дякуємо, пане Горгота. Ви справді маєте рацію. Одним із найбільших внесків пані Терені було справді людський ресурс. Це, мабуть, найцінніше, що вона мала принести на посаді керівника пансіонів. Пані Тереню, ви можете зняти маску, і дітки також. Прошу ми. Дякую. Зараз ми б хотіли надати слово пані Валентині Родак, мабуть, найдосвідченішому члену Board of Directors, яка, як і пані Тереня Тонкович, пліч-опліч разом працювали з доктором Пастернак, засновницею і ідейною натхненницею наших пансіонів. Запрошуємо вас, пані Валентино. Distinguished member of our board of directors, Mrs. Valentina Rodak, who worked shoulder to shoulder with Mrs. Tonkovich and our founder, Dr. Pasternak, whose dream child is Ivan Franko Homes. Дорогі,
Дорогі мешканці і працівники пансіонів імені Івана Франка, достойні присутні, отче, члени дирекції і адміністрації, гості, distinguished guests, вельмишановна пані Тереню Тонкович. З нагоди вашого 70-літнього ювілею щиро вітаю вас як довголітній член дирекції пансіонів імені Івана Франка та бажаю вам міцного здоров'я для здійснення подальших ваших мрій і планів. Сьогодні мені припала честь згадати вашу провідну роль і послідовну активність у розбудові і розвитку пансіонів імені Івана Франка та підкреслити ваш вагомий вклад у цю надзвичайну українсько-канадську інституцію, якій ви присвятили більше 50 років. Нагадаю присутнім, що історія пансіонів, життя мешканців у них та духово-культурний характер тих домів докладно подана з багатьма ілюстраціями у 2 виданнях книг під назвою «Хроніка пансіонів імені Івана Франка». 2 хроніки. Достойна ювілярка пані Тонкович була членом редакційної колегії обох видань. Перегортаючи сторінки хроніки пансіонів, довідуємось, що у 1968 році Тереня Івахів, тепер Тонкович, була працівницею-студенткою в першому пансіоні на вулиці Hyde Park Gardens, Торонто, який був посвячений і відкритий 31 травня 1964 року. У другому пансіоні на Royal York Road, відкритий 1970 року, пані Тереня стала заступником адміністратора. Слід згадати, що пані Тереня студіювала геронтологію та адміністрацію в Макмастер University в Гамільтоні і в 1976 року отримала диплом з адміністрації домів для старших, ставши другою українкою, кваліфікованою в цій ділянці. У третьому домі на Вінстон Черчилл Булевард у Миссисага мала посаду екзекутивного адміністратора, а згодом стала заступником екзекутивного директора. Разом з довголітнім екзекутивним директором пансіонів імені Івана Франка, світлої пам'яті доктор Євгенією Пастернак, пані Тонкович співпрацювала 43 роки. 43 роки майже щоденних зустрічей, нарад, спілкувань тощо. Здається, що ви, пані Тереню, відгукнулися на слова патрона наших пансіонів Івана Франка, який згадував, що лиш праця світ таким, як є, створила. Лиш в праці варто і для праці треба жити. Тож результат послідовної вашої праці й труду та з моральною і фінансовою підтримкою нашої української громади очевидний. Ми ж сьогодні зустрічаємось у зимовому городі, у цьому прекрасному приміщенні пансіону, в якому скрізь панує український дух. У 2016 році, будучи виконавчим директором пансіонів, ви, пані Тереню, разом з дирекцією і адміністрацією та мешканцями і працівниками пансіону Миссисага гідно вшанували пам'ять своєї наставниці, ініціаторки заснування пансіонів, світлої пам'яті доктор Євгенії Пастернак. У 5-ліття її упокоєння була відслужена панахида, після якої ви зворушливим словом розповіли трудолюбиве життя покійної. Цим виявом пошани і щирости ви підкреслили місію і філософію дирекції пансіонів про добробут,
гідність та пошану до сеньорів, не тільки до живих, але й до померлих. У пансіоні на вулиці Роял Йорк рівно ж відбулося вшанування з покладання квітів на могилу покійної. Окрім щоденних обов'язків при пансіоні в Миссисога, пані Тереня була учасником різних цікавих подій. При відкритті музею архіву письменника Уласа Самчука на хуторі цього ж пансіону, на святкуванні 25-ліття пансіону виголосила головну доповідь, на відкритті пам'ятника Іванові Франковій роботи скульптора Петра Кулика з України 14 червня 1992 року керувала програмою. На святі був присутній внук Івана Франка Мирон Ключко з родиною. А 25 років пізніше, 2017 року, пані Тереня мала честь вітати у пансіоні Роланда Франка, ще одного нащадка каменяра. До речі, цього року минуло 30 років від велелюдного відкриття пам'ятника Іванові Франкові. Про цю історичну подію та про інші цікаві новини під час керівництвом пансіонів імені Івана Франка, виконавчого директора Терені Тонкович, пропоную зацікавленим переглянути бюлетені пансіонів від 2012 року. У бюлетенях, ілюстровані багатьма фотографіями, висвітлюється життя мешканців при пансіонах, подається слово і звіти виконавчого директора, привітання тощо. Їх є дуже багато, я тільки принесла 4, але, як бачите, вони є кольорові, з ілюстраціями і дуже цікаві. Шановна пані Тонкович, ще раз вдячність і низький уклін вам за вашу працю. Не забудемо. Due to the effort and dedication of Mrs. Terenya Tonkovich, longtime executive director and administrator at Ivan Franko Homes are recognized for their high-quality care for seniors in both assisted living residences in Mississauga and long-term care in Toronto, and strive to provide a caring and home-like environment. Thank you, Mrs. Tonkovich. It was truly an honor and privilege to work with you, and I wish you all the best in the future. За ваше вічливе ставлення до мене, я вже починаю слідитися, за ваше вічливе ставлення до мене протягом багато років прийміть цей букет квітів. Дякуємо, пані Валентину, за таке душевне вітання. Дуже було цікаво почути за такі історичні цікаві факти про минуле пансіонів і про минуле пані Терені. Over the years, Terenya Tonkovich was executive administrator and director of Ivan Franko Homes. Pani Terenya and Ivan Franko Homes gained the respect and admiration of many levels of government, municipal, provincial, and federal. Звичайно, для нас всіх не є несподіванкою, що за життя і за свою робочу діяльність пані Тереня була відзначена численними нагородами і відзнаками. Багатьма з них ви можете побачити в нашому холі разом із фотографіями пані Терені. А зараз ми б хотіли запросити пана Горготу, щоб він представив нашого наступного почесного гостя. It's my privilege to introduce our Member of Provincial Parliament, Mr. Sabawi.
who has visited this home at least a dozen times, attended many of our picnics, and has been a relentless champion of us. His Egyptian background and Coptic Christian religious heritage is, as he said many, many times, makes a strong affinity to our community and our religious connections as well. So it's a real privilege for Mr. Sabawi to be here. And I just take a moment, we have a new resident who lives in the farmhouse. As of 2 months ago, it is a refugee family from Ukraine, a doctor from Ukraine who's now working here. She married and met an Egyptian student in Ukraine, and they are both now living here with a lovely, lovely son, Adam, who speaks Russian, Ukrainian, Farsi, and English. And so Mr. Sabawi took a moment to meet the gentleman and has actually offered to introduce him to the Egyptian community here in Canada. So, Mr. Sabawi. Thank you very much, Mr. George, for the introduction. And yes, I did visited the Ivan Franco home much bit before even I was running for election, and I really fall in love with the location, with the amount of coherence, love, and the team who is here as well. And maybe because I'm from Coptic origin, Coptic Orthodox origin, and like that's close to the Ukrainian heritage as well, I felt very at home. Maybe I'm not sure, but even the icons, the drawings are very similar to the Egyptian Coptic icons as well, Orthodox, the same kind of style. So I got really, really astonished by the place when I visited the first time, and the team, like Natalia and the other Natalia, George, Terry. So you are very, very lucky to have some people who actually work from their heart and from their love to make a good setup for the seniors, because I know that we are like have my mom here too, and because of the way we live and the way the life become now, very fast moving, fast paced, the seniors are really needed that kind of like team and being in the middle of a group who have the same interest, and yeah, you can make a big difference, as George said. And I totally agree about the slogan, like trying to change. When I first ran, and I'm an immigrant, like I am myself, I decided to come to Canada 27 years ago, 1995 in July, so I just finished my 27th year. I'm running in my 28th year. And when I start trying to work in the community, public work, and run as an MP, even my wife is a doctor, she have a clinic here in Mississauga, and my 2 sons. They keep saying it, so like it's difficult, it's hard work, it's long hours, it is. So why you're doing that? As I said, like I would like to see difference, like I would like to make a difference. And they always say, like, do you think by yourself you'll be able to change the world? The answer is no. But I would like to have the honor to try, just to try. If it happened, good. If it didn't happen, too bad, but anyway, I tried. I give it a try. And the team and Terry, I have been seeing, I am myself noticed. I'm outsider, like I'm not from the community. Maybe you can see better than me because you're inside the community, but I'm from outside. I'm just observing how caring and how coherent, how homogeneous they work to make things happen. We worked together. George and the team helped us very much with the Coptic team in getting the long-term care in Mississauga approved, because the Coptic community don't have something like that, so they don't know. So the team was very dismantled to the Coptic community to be able to get approved for long-term care, and we did. So I would like to take the opportunity to thank all the team here who had, like I would say, 80%
of the success of that project lies in your side. So I really appreciate that. And as you can see, together we are much stronger. Thank you very much, Terry, for your many, many years of service, which I can guarantee you, all the team here, she could and would do that for another 10 years if she had the chance, because she's doing that because she's doing something she likes to do. She's offering it. So thank you very much on behalf of the committee, on behalf of the government. And you are the Ukrainian community very privileged to have people who are caring about the community like Terry and like George, and Natalia, like the whole team is amazing. So thank you very much. And I'm making something public. I already talked to George and I reserved a spot for my retirement here. So it's public now. I have a token of appreciation I would like to offer to Terry, and if the couple of the team, please, the board. Thank you, Mr. Sharif Sababi. Our member of Provincial Parliament, thank you for your support, your ongoing support, and for your kind words. Thank you. Дякуємо. І хотілося б ще додати коментар. Пан Сабаві згадував, що пані Терені вже офіційно з нами не працює, але попри це вона завжди підтримує своїми порадами і настановами своїх наступників, і це ми дуже-дуже цінуємо, пані Тереню. Мабуть, усі присутні тут знають, що наша організація має 2 пансіони. Один з них знаходиться тут, у Місісазі, а інший – на Роял-Йорку. We ask to the podium the Director of Operations and Administrator of the Ivan Franko Home Long-Term Care Home. Тож запрошуємо до слова пані Олю Вовниш, яка обіймає посаду адміністратора Ivan Franko Long-Term Care Home на Роял-Йорку. Запрошуємо пані Олю. Дякую. Всечесніші отче, дорогі члени дирекції, містер Сабаві, distinguished guests, високоповажена пані Тонкович, дорога пані Тереню. I'm standing here before you by myself, but I brought a lot with me. Actually, I'm barely holding it. It's invisible, but you can definitely feel it.
I brought a lot of love, respect, kindness, care, lots of hugs and kisses from our residents and staff, from the other part of our family, Royal York home. So I'm just sending it to you. Hugs and kisses. Albert Einstein said, "Only a life lived in service to others is worth living." You dedicated all your life to serve our residents. Not many people commit themselves to the extent you did. Your contribution to the Ivan Franko homes is matchless. Your dedication is endless. Your guidance is priceless. You have worked very hard all your life. First as a student, then помічниця пані Пастернак, and as an amazing leader, overcoming all the work challenges. I thank you for all the guidance and support that you have provided me and my team over the years. We appreciate all you have done and taught us. Дякую. Ви, як та працелюбна бджола, трудилися щоденно для наших сеньорів. Я персонально дуже вдячна вам, що ви колись повірили в мене і дали мені шанс приєднатися до родини Івана Франка. За те, що я мала змогу протягом багатьох років зростати і розвиватися професійно. Дякую за можливість запізнати вашу чудову родину. І особливо сьогодні я хочу згадати ваших батьків, нашого довголітнього капелана, отця Метрата Петра Івахіва та завжди надзвичайно елегантну, красиву, добру добродійку Ірину. Вони так завжди ревно молилися за наші пансіони, за наших працівників, за наших мешканців, а особливо за вас. Вони, коли до нас приходили, вони завжди говорили про вас. Вони були дуже горді за вас і всіма вашими досягненнями. Але я думаю, що сьогодні десь в небі вони посміхаються. Чому? Напевно, тому що ми маємо вашу retirement party. Добродійка Ірина часто говорила, Тереня дуже багато працює. Вона завжди є дуже зайнята. Вона мусить більше відпочивати. Ми з отцем то їй завжди кажемо, а вона не слухає. То прийшов час слухати тепер мамині настанови. Прийшов час трошки відпочивати і йти на пенсію і насолоджуватися життям. Now it's time to think about yourself and do what you always wanted to do. Spend time with your family. Spoil your grandchildren. Enjoy your life to the fullest. I know you always wanted to visit Ukraine. So start planning your trip. As soon as the war is over, I truly wish you to go to Ukraine and celebrate the Ukrainian victory there. Божого вам благословення, всього найкращого. Нехай збуваються всі ваші мрії. Happy retirement, много літа. Дякуємо вам за все. І до тих поцілунків, і до тих всіх гакс, і тої любові, що ми вам вже передали, ми вам передаємо ще картку, яка є підписана нашими мешканцями. Прошу і вручніть від нас.
Дякуємо пані Олі Вовниш за таку душевну промову. We ask to the podium now our current Director of Operations and Administrator of Ivan Franko Homes Seniors Residence in Mississauga. Запрошуємо до слова нинішнього вже адміністратора пансіону у Міссісазі, нашу дорогу пані Квітку Лопушанську. Будь ласка. Високоповажені пані і панове, достойні гості, мешканці, працівники пансіону, дорога родина пані Тонкович, дорогі члени дирекції, honorable Mr. Сабаві, наша дорога і високоповажена і всіма люблячими пані Тереню Тонкович. Я маю сьогодні велику честь привітати вас від імені усіх наших працівників і мешканців, які просто не уявляють собі без вас життя, а багато наших працівників і далі питають, вже не так часто, але питали, чи пані Тереня ще є наш працівник, чи наша мешканка. І тому ми дуже тішимося, що пані Тонкович є нашою тепер дорогою мешканкою. From all of us here at Ivan Franko Homes in Mississauga, the residents, workers, staff members, and families, we extend our sincere greetings on your official retirement. They say that when you retire, you supposedly stop working. Well, we know from first-hand experience that for Pani Terenya Tonkovich, that is not the case. Pani Terenya is constantly working for the benefit of Ivan Franko Homes, our local community, and indeed the Ukrainian diaspora at large. The trouble with retirement is that you never get a day off. Allow me to express my heartfelt gratitude to you as a teacher, a colleague, and as a friend. Thank you for always creating a motivating atmosphere, and congratulations on an outstanding career. We wish you a wonderful retirement filled with all the things you love. Ви завжди для нас були строгим лідером, але дуже люблячим. Ми мали о 2-й годині святкування з нашими мешканцями. І один наш мешканець сказав, що пані Тереня завжди її було видно всюди, у кожному куточку. І до всіх вона, працівників, приглядалася з пильністю. Це тільки тому, щоб ми були ще кращими, щоб наші мешканці могли якнайкраще насолоджуватися своїм часом тут, своїми золотими роками, які нарешті маєте і ви, дорога наша пані Тонкович. Отож, від усього серця і від усіх нас бажаю вам відчувати любов близьких, красу довколишнього світу, усією душею прагнутись до своїх бажань і мрій, яких вас так багато. Нехай настрій буде постійно веселим, нехай життя плине щасливою і довгою рікою. Хай у вашому домі, у вашій родині, всім вам буде затишно, спокійно, мирно, любляче. Щоб у ваших очах, таких чудових синіх очах, завжди палала та пристрасть до життя, бо всі ми десь в душі 30-літні. І часами можна і поплакати, але нехай це будуть сльози тільки радості. Радості за всю вашу родину і за ваших близьких. Усього вам найкращого. Многая і благая літа вам. І щасливого часу вашого золотого віку. І у знак вдячності від наших працівників і мешканців просимо прийняти ці скромні квіти.
Дякуємо, пані Квітко. Я не певна, чи всі присутні тут знають про те, що пані Тонкович, окрім того, що надавала стільки опіки, помочі і підтримки нашим сеньорам, попри те все, що вона постійно 24/7 важко працювала, вона виховала аж 4 дітей. Це важко усвідомити. А тепер вона є щасливою бабусею 8 прекрасних онуків. Вона змогла реалізувати себе не лише як успішна керівниця такої великої установи, як пансіон Івана Франка, але як і жінка, як і мати, як і берегиня великого сімейного вогнища. So not only did Mrs. Terenya Tonkovich realize her dreams at Ivan Franko Homes, but also as a wife, a mother of 4, and a grandmother of 8, here to give us a first-hand look at family life. Тому зараз ми б хотіли запросити до слова доньку пані Терені, пані Соню, щоб з перших вуст мати змогу почути, як це було провести своє дитинство фактично в пансіоні. Запрошуємо вас, пані Соню. Pani Terenya's daughter, Sonia. Hi, kiddos. Hi. Hello. Okay. Dobry вечір and good evening. I am Sonia. I'm Terenya's question. Usually my voice is loud enough. Can we? No? Like that? Можна чути? Yep. Okay. Dobry вечір and good evening. I am Sonia. I'm Terenya's firstborn child. And I'm here today with my family, my husband Nathan, daughter Mira, Davis, and Lily. Give a little wave. You guys have been so good. As well as my siblings. So, thank you. Thank you. As well as my siblings Tanya, husband Paul, children Christopher, Olena, and Milana. My brother Mark, his wife Stephanie, Lydia and Cordelia, and my brother Mirko and his wife Kara. So thank you all for joining us today to celebrate this amazing woman who we are lucky enough to call Mom and Mamusha. So, thank you also to the administration, thank you to the staff, thank you to the board of directors who put together this lovely event. I know I speak for all of my siblings when I say that we are so proud of our mother and her incredible career, a career of leadership and of service in this place that is so near and dear to our hearts, the Pantheon. My siblings and I sort of grew up here. The Pantheon has always been a big part of our lives, my siblings and I, and even my father, the late John Ivan Tonkovich. We all worked here and volunteered here at some point. Along with many other relatives, aunts, uncles, great-grandparents, and our grandparents. So many worked here or volunteered here, and some of them became residents themselves. You may know my grandfather, the late Reverend Mitrat Petro Ivachio, and my late grandmother, Dobryuka Irina Ivachio. So I have many fond memories here, and some of them are recorded in photos in the hallway. Many memories of playing, of visiting, and I do remember my mother always working. She was always busy with work. Even outside of normal office hours, she might have brought work home. She was always working. She worked hard. But no matter what, she always made time for her family. Making time for us, driving me around to all the things I had to do, dance classes, many late nights helping with schoolwork. And I learned so much from my mom. She is truly my greatest role model. Among many lessons she showed me that it is possible to have a meaningful career and a family. Sorry. It's not easy, but it helps if you are passionate about the work you do. And my mother has always been, and she truly believes in the Pantheon and its vision. She has not just had an incredible and lengthy career, but such an impactful one. I know that she has touched so many lives and made a difference in her community and its seniors and the Ukrainian community. I'm honored to be your daughter.
Though this may be the end of an era, I know that my mom will continue to be involved with Pension, and I know she volunteers her time. And I know she also likes to keep busy and to do many things. But don't worry, I know that these grandkids are already planning so many things for you, so you will be busy, maybe busier than ever. But I do hope that you enjoy this new chapter in your life and that you manage to have some fun. You have more than earned it. Congratulations. Дякуємо, пані Соню. А зараз ми запрошуємо на сцену пана Юрка Горготу, пані Квітку Лопушанську, пані Олю Вовниш, щоб ми могли, пані Тереню, подарувати вам головний подарунок цього вечора. Будь ласка, запрошуємо. Перше, ніж ми подаруємо подарунок, ми хочемо приготувати вас, пані Тереню, до прийняття подарунку, якщо ви не проти. Усі ви розумієте, що коли людина вже на заслуженому відпочинку, їй приємніше сидіти в теплому кріслі, підперто гарними подушками. Раз, два, три. Робота художника Данила Глинчака. Данил. We'd like to thank Mr. James Carswell, who along with his wife Marika will be joining the Ivan Franko family in the near future. For our musical interlude at the beginning of our evening, and we'd now ask him to perform a piece that he would like to dedicate to Mrs. Terenya Tonkovich. Ladies and gentlemen, Mr. James Carswell.
We know that a lot of people who would have liked to have been here could not attend tonight. So before we continue, allow me to read. There it is. A couple of short but wholehearted greetings from people who could not make it this evening. The Right Reverend Presbyter Bogdan Sensfil at the last minute was not able to attend tonight's event. Вітання від отця протопресвітера Богдана Сенсю, Божого благословення і велика подяка пані Терені за вашу відданість і довголітню працю при пансіоні імені Івана Франка. May God bless. Also, the very Reverend Father Yaroslav Buchora had to change his plans to attend at the last minute, but extends his blessings and thanks to Pani Terenya. Also, I have special greetings from Sarasota. Congratulations to Terenya Tonkovich on her exceptional and colossal accomplishments as executive director and administrator at Ivan Franko Homes. We applaud and celebrate such unwavering dedication, passionate commitment, positive energy, and extraordinary success. Нехай Господь Бог вас поблагословить всіма Його благодатними дарами. З повагою і любов'ю, Зиновія і Василь Зміївський. А тепер, пані Тереню, ті, хто, на жаль, не змогли бути сьогодні з нами, вони знайшли спосіб достукатися до вас. І вони записали для вас відео привітання. Але спершу ми б хотіли представити до уваги вашої і до уваги усіх присутніх невеличке слайд-шоу, де можна буде простежити життя пані Терені від молодої дівчини і аж до сьогодні у пансіоні Івана Франка. Будь ласка, прошу вашу увагу на екран.
Mayor Bonnie Crombie here, extending my best wishes to Mrs. Terenya Tonkovich as you celebrate your retirement. It's hard to imagine how many hearts have been healed and how many lives have been touched by the important work you have undertaken as the Executive Director and Administrator at Ivan Franko Homes, alongside the outstanding team there. From the bottom of my heart, thank you for going above and beyond to support members of our community. I wish you the very best in your next chapter of your life. You've earned it. May you find time to take on new challenges and enjoy the things that you love the most. Congratulations, Terenya. Hi, Terry. I'm Tim Topornicki from Topper Linen and Uniform, and I want to wish you very, very, very well on your early retirement. I'm pleased to hear that you are finishing your career at Ivan Franko. I began my career with Ivan Franko many, many, many years ago. At the tender age of 16, my father sent me to Ivan Franko to make a delivery. I was so scared. I was so nervous. My Ukrainian was so poor, and my dad laughed and he said, "Practice your Ukrainian, you'll be fine." But it was a pleasant experience, and every time I went there and made a delivery, everybody was so kind. You've been very kind to our company over the many, many years. It's been over 50 years that we have serviced you fine people. And on a side note, I live right beside you on Humbervale Boulevard at the opposite end of the bridge. Many times I've spoken to residences about the park, about the river, about life, in a little bit of English and a little bit of Ukrainian. It's been all good.
So from all of us at Topper Linen Supply, we wish you well, we wish you happiness, and go enjoy the rest of your life and have fun, because you've done a great job for the seniors, and many of them will be very, very appreciative of everything you've done for them. Be well, and if you need me, I'm here. I'm not going yet. Thanks, Terry. Happy retirement. Вітаємо пані Тереню Тонкович. Бажаємо багато щастя. Бажаємо багато здоров'я на многі літа. Сьогодні ми вітаємо вас з чудовою подією. Вітаємо вас з виходом на пенсію. Величезна подяка за той внесок, який ви зробили за роки роботи для пенсіону. Ви багатьом допомогли і багато нас чого навчили. Я пам'ятаю себе, як я прийшла студенткою до пансіону і мала чудову нагоду навчитися багато чого у вас. Ви передавали вашу мудрість, досвід, знання, і я часто брала приклад з вас. Пані Тереня, ви дуже багато віддали цій роботі, адже працювали не просто абияк, а душу віддавали кожен день. Ви сповна віддавалися своїй професії, і тепер прийшла пора і вам віддати честь, і подякувати за всю вашу працю. І сьогодні, в такий урочистий, прекрасний день, прийміть мої найщиріші вітання з виходом на пенсію. Чудова пора настала. На роботу не треба поспішати. Багато часу можна присвятити дітям, онукам і займатися заняттям до душі. Приходьте до нас у гості, запрошуйте нас також до себе в гості. Пам'ятайте, вас всі поважають, люблять, і ми завжди з вами. Пані Тереня, я вас щиро вітаю з цією чудовою подією і бажаю вам доброго здоров'я, чудового настрою, щастя, багато радісних подій, любові від дітей та внуків. Насолоджуйтесь життям, займайтеся улюбленою і цікавою справою. Веселих вам свят у колі рідних, світлої радості і благополуччя в домі. З повагою, Наталя Разак. Приємно вас бачити. Приємно. Але так як подумати, так в серцю, нам жаль, що ви вже відходите. Дай вам, Боже, всього добра, кріпкого здоров'я, всього доброго. Шановна пані Терено, ми сьогодні зібралися тут вже провести вам дорогу гарну, бо ви відправляєтеся на пенсію, і щоб ви були щасливі, щоб ви завжди згадували нас, всіх своїх друзів, всіх, хто тут був, і все ваше керівництво. Дякуємо вам за ваше керівництво, що ви керували тут, і до всіх відносилися дуже добре і дуже гарно, і всі вам вдячні, як за рідний дім. Дорога пані Тереня, бажаю вам щастя, здоров'я, виходом на пенсію. Бажаю всього найкращого і здоров'я багато на довгі роки. Бажаю вам всього найліпшого за працю, що ви дали до громади, особисто до Івана Франко, резиденції, яка є справді спеціальна резиденція. Я знаю, бо я тепер живу тут і можу сказати, що я дуже задоволений. Високоповажена і дорога пані Тонкович, ви передовсім гарна людина, високий професіонал і прекрасний директор. Ви мудра, добра, помічна, вимоглива і справедлива. Гарно було з вами працювати. Ну і ваші чудові діти, яких ви виховали на гарних людей і високих професіоналів. Ну і ще та Теренця синьоока. Теренчу, де ви є? Все хтось питав за ту синьооку Теренчу, все якісь панове питали за синьооку Теренчу. Так що відпочивайте,
Насолоджуйтеся вашою родиною, дітьми, онуками і сонцем на небі. Багато вам здоров'я і Божого благословення. Шановна пані Тереню, щиро вітаємо вас з вашим 70-річчям. Бажаємо вам щастя, здоров'я і успіхів у вашому житті. Щиро дякую вам за вашу працю, за все, що ви принесли до нашого будинку і для нас особисто всіх працівників. Многая літа вам, шановна пані Тереня. Многая літа! Шановна пані Тереню, сердечно дякуємо вам за плідну працю в наших норсінгомах і бажаємо вам многая літа! Шановна і дорога пані Тереня, після довголітньої праці, бджолиної праці для пансіонів Івана Франка зичимо вам щасливих, здорових, сонячних, Богом благословенних літ на многії і благії літа. Вдячні працівники і вдячні наші мешканці за вашу багаторічну роботу. Многії і благії літа вам. Шановна пані Тереню, дякуємо вам за працю у пансіонах Івана Франка. Бажаємо вам здоров'я, на многая і благая літа. Хай, Тереню, хочу передати моїй сестриці щирі побажання. Гратулюю тобі і дякую тобі, Тереню, за довгі літа, які ти присвятилася як адміністраторка та голова пансіону Івана Франка. Ти визналася своєю приємною поведінкою та ефективними організаторськими навичками, допомагала сотням мешканцям та українській громаді. Бажаю тобі, Тереню, всього найкращого, щастя, здоров'я та більше відпочинку у дальшому життєвому шляху. Congratulations, Babcha. Happy birthday, Babcha. Digi Lulu. Happy birthday, we love you. Гратулюємо і бажаємо всього найкращого. Дуже люблю. Hi, Babcha! We're so proud of everything that you have accomplished and everything that you continue to accomplish. You truly are amazing. Congratulations on retiring. And the best part about being retired is that you can spend more time with us. Дуже люблю! Дорога пані Тереню, щиро вам дякуємо за ваші 52 роки для пансіонів імені Івана Франка. Thank you very much for inspiring us, Mississauga team, to perform at our best. Ми бажаємо вам всього найкращого. Бажаємо щастя, радості, Успіхів! любові, міцного здоров'я. Многая літ! Многая літа! And happy retirement. А тим часом наша офіційна частина підбігає до кінця. Хотіли би повідомити усіх присутніх, хто мав би бажання ще привітати пані Тереню. Позаду вас є столик для подарунків і квітів. Також є скринька, куди всі охочі можуть кинути картку. А тим часом ми запрошуємо всіх гостей на свіже повітря, на двір. Але пані Тонкович хоче сказати. Зараз, хвилинку. Всечесніший і
все світліші очі. Дорога пані Квітко, пані Олю, члени дирекції, члени моєї родини, мої приятелі і друзі. Як подумати, 52 роки – то є багато. Ніколи б я не уявляла, що я так довго попрацюю, і що тільки для пенсіону ціле життя не мала я іншої праці. Thinking back, I feel very fulfilled. I have been very blessed. I have loved working with seniors and still often marvel at the wisdom and perseverance of many of them. I have enjoyed the relationships I have built with Ivan Franko Home's dedicated, hardworking employees. At the same time, I'm happy to say that I'm proud of my 4 children who have all completed post-secondary and graduate studies and started their own families. And I'm thrilled and astonished with the obvious brilliance of my 8 grandchildren. And now I look forward with excitement to what the future may hold. At this time, I'd like to take the opportunity to express my gratitude for all the support and cooperation I've received from so many people associated with the homes, as well as numerous members from our community at large. Many of you have become friends and close associates, and I hope that we will maintain our friendships for years to come. In the meantime, I wish all of you the best of health, happiness, and true self-fulfillment. I know also that I'm leaving the 2 homes and their residents in good hands. Our 2 administrators and their respective management teams are very professional, kind, caring, and devoted to our residents and staff. And Ivan Franko Homes board members are all highly qualified professionals, very knowledgeable in their fields, competent and dedicated. May Ivan Franko Homes continue to grow and prosper, always maintaining its cultural character, our age-old traditions and celebrations. And may our dream of a seniors care campus become a reality very soon. And looking ahead to the Salah that is being planned, I would like Mr. Horwata to accept a small donation from me for the Tree of Love and the construction of the new building. Yeah. If you call a $20,000 contribution small, wow, that's really generous. And this is what's going to be built starting in about a year next door. Thank you so much, Terenya. You've inspired this, and thank you so much for all of your support. And you're going to be part of this, so thank you. Thank you. Bye. Дякуємо, пані Тереню. Тож, на цій ноті ми завершуємо нашу офіційну частину. Всі, хто хотів ще поговорити особисто чи привітати пані Тереню, зможете зробити це на дворі. Запрошуємо вас на продовження свята, але попросимо пані Тереню затриматися і вийти останньою. Ми би хотіли вас гарно привітати всі. Дякую ще раз.
Thank you. The formal portion of the evening has ended, and you are invited to proceed through the garden doors behind you to the garden party. Once you're outside the building, masking will no longer be mandatory, but that's up to you.